У Нью-Йорку відбулася прем'єра заключного 8-го сезону культового фентезійного серіалу «Гра престолів». Найвідоміші актори саги востаннє пройшлися разом червоною доріжкою. Якими спогадами поділилися зірки та що з серіального реквізиту їм вдалося вкрасти на згадку про проєкт у нашому сюжеті? Нью-Йоркська червона доріжка рясніла зірками. За тиждень до виходу на екрани довгоочікуваного нового сезону телепроекту каналу HBO виконавці головних ролей зібралися на гучному івенті, щоб разом подивитися першу серію заключного сезону «Гри престолів». У цієї події якийсь гіркувато-солодкий присмак. З одного боку, це жахливо, з іншого, саме цього я найбільше і чекала. Нарешті мені не доводиться щоразу повторювати «Я не сір Давос, мене звати Ліам». Проте я б із задоволенням хоч цілу вічність розповідав, наскільки це чудовий проект. Відпустити роль, яку виконував роками, нелегко. Тож деякі актори вирішили взяти собі дещо на згадку, щоб не забувати про вже рідних їм персонажів. Я забрав свої персні, всі персні, які носив Варіс. Це все, чого я хотів. А я вкрав каблучку. Взагалі-то я хотів забрати жакет. Хотів одягнути його під час поїздки до Копенгагена. Однак мені не дозволили, тож я забрав каблучку. Навіть не знаю, хтось помітив це чи ні. Я взяла свій корсет. Це єдина річ, яка була зі мною протягом усього серіалу. В мене не було меча, оскільки мій персонаж не настільки крутий. Тож мені залишався лише корсет. У повітрі витало головне питання – чим же закінчиться серіал? Однак актори зберігають мовчання, видавати таємницю фіналу їм суворо заборонено. Я ще ніколи не тримав секрет так довго. Знаєте, зазвичай зйомки тривають місяців 6. Ці ж тяглися рік, і протягом всього цього часу ми були змушені тримати язика за зубами. Пам'ятаю, коли вперше прочитав сценарій фінального епізоду, то подумав, навіщо я це зробив? Я ж не зможу зберігати таку інформацію цілий рік. Обмовився лише Пілу Азбек, виконавець ролі правителя Залізних островів Еурона Грейджоя. Я можу вам дещо розповісти, я ледь не єдиний персонаж, з яким наприкінці все буде добре. Серсея ж на свято не потрапила. Напередодні прем'єри акторка Ліна Гіді захворіла, тож не змогла взяти участь у заході. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер.